Українці, українки, усі наші захисники і захисниці, сьогодні був дійсно важкий день, емоційний. Відвідав наші міста на Київщині, які ми звільнили від окупантів – Стоянка, Ірпінь, Буча. Звичайно, зараз ця місцевість виглядає вже не так, як вчора. Тіла убитих людей, убитих українців вже забрали з більшості вулиць, але у дворах, у будинках вбиті ще залишаються. Міста просто розбиті, на дорогах спалена військова техніка, розбиті і розстріляні машини. Особливо важко дивитись на сліди куль на автівках із написом «Діти». Ми тільки почали розслідування усього того, що наробили ці окупанти. На цей час тільки в одній Бучі відомо про більш ніж 300 убитих і закатованих людей. Ймовірно, перелік жертв буде значно більше, коли буде перевірено все місто. І це тільки одне місто. Одна з багатьох українських громад, яку вдалося захопити російським військовим. Вже є інформація про те, що у Бородянці та деяких інших звільнених містах кількість жертв окупантів може бути ще більшою. У багатьох селах звільнених районів Київської, Чернігівської, Сумської областей окупанти робили таке, що місцеві не бачили навіть під час нацистської окупації 80 років тому. Безумовно, за це буде відповідальність для окупантів. Ми вже робимо все, щоб якнайшвидше встановити усіх причетних російських військових до цих злочинів. Усе, щоб їх покарати, це буде спільна робота нашої держави з Європейським Союзом та міжнародними інституціями, зокрема з Міжнародним кримінальним судом. Обговорив сьогодні це з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн, а також з канцлером Австрії Негамером. Домовились про його візит в Україну найближчим часом. Розслідування воєнних злочинів російських військ обговорив із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Також говорили про нові санкції проти Росії, гуманітарну та оборонну співпрацю з Польщею. Всі злочини окупантів фіксуються. Забезпечується необхідна процесуальна основа для притягнення винних російських військових до відповідальності за кожен скоєний ними злочин. Хочу підкреслити, ми зацікавлені у максимально повному, прозорому розслідуванні, результати якого будуть відомі і пояснені всій міжнародній спільноті. Ми забезпечуємо максимальний доступ журналістів в Бучу та інші звільнені міста України, сотень журналістів з усього світу. І ми зацікавлені в тому, щоб там побували тисячі журналістів, якнайбільше. Щоб світ побачив, що зробила Росія. Впевнений, ви знаєте про нову стару тактику російських пропагандистів, які намагаються постійно відкидати звинувачення проти російських військових. Чому нову стару? Все просто, бо вони таку ж тактику застосовували, коли окупанти збили малайзійський Боїнг над Донбасом. Вони звинувачували Україну, навіть придумали різні конспірології, нібито пояснення. Дійшли і до того, що навіть стверджували, ніби трупи підкинули на борт літака перед тим, як він упав. Зараз вони роблять приблизно те саме, так само брешуть, намагаються спотворювати факти. Але як і тоді у них нічого не вийде. Вони не зможуть обманути весь світ. Прийде час, коли кожен росіянин дізнається правду про те, хто з їхніх співгромадян вбивав, хто наказував, хто заплющував очі на вбивство. Ми все це встановимо і зробимо глобально відомим. Зараз 2022 рік. І у нас є набагато більше інструментів, ніж у тих, хто притягнув до відповідальності нацистів після Другої світової війни. Маємо усвідомлювати також і те, що після розголосу про масові вбивства цивільних на Київщині, окупанти можуть по-іншому ставитись до своїх злочинів на іншій території нашої держави, куди вони зайшли. Вони вже запускають брехливу кампанію, щоб заховати власну провину у масових вбивствах цивільних людей в Маріуполі. Вони зроблять десятки постановочних інтерв'ю, перемонтованих записів, будуть спеціально вбивати людей так, щоб це виглядало, нібито їх убив хтось інший. Ймовірно, тепер окупанти будуть намагатись сховати сліди своїх злочинів. Вони не зробили цього в Бучі, коли відступали. Але на іншій території це, ймовірно, можливо. Я хочу сказати одразу, кожна нормальна людина в світі
розуміє, хто приніс війну і масові смерті на українську землю. Є безліч доказів того, що саме російські війська знищують мирні міста, викрадають, катують, вбивають.